Привіт. Я, по-перше, хочу тебе привітати у Полісі і хочу почути твої враження від переходу в цю команду. Дякую. Я дуже радий, що клуб Полісся повірив у мене і цей трансфер відбувся. Адже це неймовірно мотивує, якщо тренер вірить у гравця. Ти сказав, що тренер вірить в гравця. Ти вже встиг відчути оцю віру? Це вперше у моїй кар'єрі, коли є повна довіра. Такого раніше у мене не було. Розмова з тренером. Про що говорили? Це була розмова перед спарингом. Коуч сказав, що вірить у мене, що я маю великий потенціал і що у мене все вийде у Полісі. Охарактеризуй себе для вболівальників. Які твої сильні сторони? Чим ти такий крутий і класний, що тренер вірить в тебе і те, що ти перейшов в Полісся? Це безперечно те, що я можу допомогти команді забити гол. Скільки за мету ти собі ставиш, скільки я маю забити голів, щоб в кінці сезону я сказав, я крутий, я класний, я топ. Я сподіваюсь забити 5-6 голів. Зважте й на те, що це мій перший сезон у професіоналах. Хочеться кілька слів почути про твій дніпровський період. Яким для тебе був? Що вдалося, що не вдалося? Дай характеристику, будь ласка. Точно можу сказати, що мені не вдалося продемонструвати свої найкращі якості, коли я тільки-но прийшов у Дніпро-1. У мене був період адаптації, і мені не вистачало спілкування з партнерами. Але потім я грав добре. В Дніпрі-1 ти не зіграв вже жодний матч за основну команду, так? Ти з чим ти це пов'язуєш? Я не можу назвати причину, чому так сталося. Після того, як минув період адаптації, я вважаю, що моя гра стала кращою у порівнянні з тим, коли я тільки-но прийшов. Я дуже допоміг юнацькій команді U19, але я не знаю причини, чому не грав за основну. Звісно, мені є над чим працювати, і, можливо, через це мене не кликали. Але сподіваюся, у Полісі все буде інакше, і в мене неодмінно буде нагода зіграти за першу команду. За рахунок твоєї присутності, в якому компоненті Полісся додасть? За характером я командний гравець. Мені подобається той дух, який є у Полісся, і в цьому компоненті я можу додати команді. Найулюбленіша позиція на полі, де от ти вважаєш себе найкращим? Це, безумовно, центр-форвард. Тебе є кумир? Чи був кумир, можливо, чи досі він є? От такий взірець, на який ти рівняєшся? Кріштіану Роналду. Дивно, а чому саме він? Бо він має дух переможця. У нього вже стільки трофеїв. Я сподіваюся, що одного дня у мене буде стільки ж. Скажи, будь ласка, хіба в Бразилії немає футболіста, нападника, який би міг бути взірцем для тебе? Звісно, є. Але з дитинства я захоплювався саме Кріштіану. Можливо, у нього немає таланту, як в інших гравців. Але за рахунок своєї працелюбності він зміг стати найкращим. Тож він – моє футбольне натхнення. А в тебе більше чого? Таланту чи працездатності? Праця на першому місці. Дякуючи цьому, я саме той, хто я є. Десь 40% таланту, 60% роботи. Ти ж вихованець Палмейрас чи ні? Так, за той час, що я провів там, я сформувався і як футболіст, і як особистість. Це був дуже цікавий і цінний період у моїй кар'єрі. Як ти з Бразилії опинився в Україну? І зважаючи на те, що ти перейшов влітку минулого року, і в досить молодому віці, як тебе відпустили в країну, де триває війна? На цю тему у мене було багато розмов з моїми батьками. Ми, звісно, знали, що в Україні війна. Але це було моє рішення – поїхати сюди. А батьки з повагою поставилися до нього. Вони завжди і в усьому мене підтримують. Коли ти вперше приїхав в Україну, що тебе вразило в Україні? Перше, що я побачив і що мене вразило – сумні обличчя людей. І це, на жаль, природньо, коли в країні війна. Однак я певен, цій війні буде кінець. Усі, з ким я тут спілкувався і працював, з оптимізмом дивляться у майбутнє.
півроку, можна сказати, що твоя адаптація в Україні вже минула? Так, так, безперечно. Тобто і українська мова тут теж в цей перелік входить, так? Ще поки ні, але я планую вчити українську і англійську мови. Я вважаю, що вони будуть корисними для мене і обов'язково стануть у пригоді. Давай перерахуємо ті українські слова, які ти вже вивчив, перебуваючи в Україні. Добрий день, добрий ночі. Дякую. Я знаю більше, просто трохи зніяковів. Ну, найголовніше, маєш знати там «Полісся чемпіон». Ану, давай. «Полісся чемпіонс». Твої футбольні мрії, вони які? Опиши їх. Джугадор. Звісно, це стати чемпіоном світу, стати футбольною зіркою. Але перш за все, допомогти Поліссю стати чемпіоном України. Скільки ти собі даєш років, щоб стати зіркою футболу і виграти там мундіаль? Я вважаю, що до 27 років у мене буде Кубок світу, і я буду зіркою. Тобто зараз тобі 19, через 8 років ми запам'ятаємо. Що треба зробити, от як треба так зіграти, щоб тебе покликали в збірну Бразилії? Мені треба докласти максимальних зусиль на полі і, так би мовити, вийти за межі комфорту. Дякую. На цьому все відпускаю. Обрігаду, я дякую. Ти українською давай. Ну що ж це обрігаду, українською. Дякую. Поставив лайк, підписався на канал. Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.